Субота, 26 жовтня. В ефірі телеканалу «Пирятин» підсумковий випуск новин. У студії для вас працюю я, Ольга Орел, і далі говоримо про таке. У Пирятині відкрили ще один майданчик зі штучним покриттям. Народний депутат Верховної Ради України чітко заявив, що не підтримує зняття мораторію. Гребінківське пологове відділення протримається ще до кінця року. Результати пленарного засідання 27-ї сесії Полтавської обласної ради. За що на КП «Каштан» чекає повний аудит? Гадяцька бібліотека імені Лесі Українки надає послуги і на вулиці. Пирятинці висадили 800 дерев для птахів. У Пирятині відкрили ще один сучасний спортивний майданчик. Завдяки Пирятинській міській раді створені належні умови для занять спортом та фізкультурою. Біля Пирятинського ліцею урочисто відкрито новий сучасний спортивний майданчик зі штучним покриттям. Облаштовано зони для вболівальників і команд, встановлено надійну огорожу. На будівництво майданчика було виділено з бюджету Пирятинської міської ОТГ 1 мільйон 456 тисяч гривень та майже 740 тисяч гривень надійшло із бюджету області. Міський голова Олексій Рябоконь та депутат Полтавської обласної ради Іван Близнюк привітали присутніх із відкриттям футбольного міні-поля та подякували усім причетним до цієї події за співпрацю, адже поява такої спортивної споруди – довгоочікуване свято для усього міста. Сьогодні, насправді, на цьому місці кози випасалися, гуси, з куйми гриблися, правда? Довго в свій час хтось, хто любив спорт і до цього відносився, що особливо, мріяв побудувати манеж леготичний. Такі конструкції вже давно устаріли, і ми вирішили виробити це все і облаштувати цей майданчик на цьому місці. Дячний всім, хто підтримав цю ідею, хто брав участь в ній, в її реалізації. І сьогодні, знову ж таки, і штучне покриття. Можна було форсувати, можна було щось прискорювати. Те покриття, яке пропонували нам інші, постелити тут, але це зовсім було інше. Тоді, коли ми звернулися до обласної ради і перейшли на цей бюджетний рік, підготувавши основу, підготувавши основні конструкції, і отримали якісне штучне покриття від кращого постачальника, виробника продукції «Інтератлетико», ми маємо задоволення, те, що ми зробили. Дякуємо ліцею за те, що на останньому етапі йому були передані необхідні кошти для дооблаштування. Сітка для амортизування ударів, трибуни, які ми закупили, і далі будемо дивитися, що закупити треба. Облаштовані кармани для команд. Підійшов до цього майданчика і сказав, що це гра. Що це просто гра. Я, перш за все, хочу подякувати всім, подякувати міській раді, депутатам, жителям міста. І я горджуся тим, що, мабуть, ми не знайдемо в Полтавській області містечка, в якому було три майданчики, які є в місті Пирятин. Дивіться, сьогодні майданчик в ліцеї, в минулому році, в 6-й школі позаминулому, раніше в 4-й школі. Сьогодні ми відкриваємо третій майданчик Пирятині, дев'ятий майданчик в Пирятинському районі. Я нарахую маленький майданчик, який відкрили недавно на центральному стадіоні нашому, і 157-й майданчик в Полтавській області. Нема жодної області в нас на Україні, де так з обласного бюджету і фінансування з місця. Місцевих бюджетів так не проводиться, виконується ця програма. Право урочисто перерізати стрічку було надано маленьким футболістам та їх наставникам. На сьогоднішнє з нам свято. Ой, яка плеча. До слова також запросили керівників навчальних закладів, директора ДЮСШ Олександра Горбачова і директора Пирятинського ліцею Ларису Пономаренко. Дуже дякуємо обласному депутату, дуже дякуємо міському голові і також працівникам міської ради за те щастя, що ми отримали, за цей прекрасний майданчик. Хочеться подякувати за те, що наше керівництво дуже спортивне, вони позитивно дивляться на спорт, і тому у нас такі майданчики знаходяться в нашому Пирятині. Я сподіваюся, що цей майданчик зробить певний поштовх у розвитку футболу у нас в місті. І молоді, юні спортсмени, які сьогодні будуть тут виступати на цьому майданчику, подальшому стануть маленькими зірками, а в майбутньому, я сподіваюся, хтось із них, можливо, буде і великою зіркою України.
Вихованці Пирятинської дитячо-юнацької спортивної школи, учні Пирятинського ліцею та й просто жителі міста відтепер зможуть постійно займатися спортом на цьому європейському полі. Перш за все, я хочу подякувати ініціаторам цієї будівлі, побажати їм наснаги і в подальшому хвилюватись і зацікавленими бути в збудуванні таких майданчиків. За те, що покращить чи не покращить спортивні результати, я впевнений, що покращить. По-перше, це стане можливим тільки тому, що набагато більше діток почнуть займатися фізичними вправами, легкою атлетикою, футболом, баскетболом, бо ці всі види пов'язані один з одним. Коли все щось нове, то воно надає такого, знаєте, крила надає. Я думаю, що тут нам дуже зручно, у нас роздягальна рядом. Стадіон, тобто все воно прив'язано. Скажіть ще якісь побажання. Я хотів би подякувати депутатському корпусу Пирятинській міській раді, депутатам, які, Івану Федоровичу Близнюку, за те, що вони зробили цей майданчик. Далі вихованці ДЮСШ випробували майданчик на міцність. А свято продовжилося футбольною грою між вихованцями відділення футболу дитячо-юнацької спортивної школи. Пирятинці зустрілися з народним депутатом Максимом Березіним, щоб розповісти «Слузі народу» свою думку про провадження ринку землі. Адже партія «Слуга народу», яка має більшість у парламенті, разом із президентом України Володимиром Зеленським, анонсували розробку і прийняття законопроекту про зняття мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Чи вдалося переконати пирятинців Максиму Березіну, дізнавалися наші журналісти. Слова Максима Березіна вразили майже всіх присутніх представників громад з Пирятинщини та Чорнухинщини. Інші райони зі 151-го виборчого округу не приїхали. Після заяв партії «Слуги народу» та президента Зеленського майже всі були впевнені, що Максим Березін приїхав переконувати і розповідати тільки про плюси зняття мораторію на продаж землі. Але народний депутат Верховної Ради України чітко заявив, що не підтримує зняття мораторію. Моя думка така, що спершу ми повинні в Україні провести аналітику землі, де знаходиться, чия вона ця земля на сьогоднішній день. Я проти, чесно кажучи, ринку цього землі. Ми не повинні продавати цю землю. Чому? Тому що це останнє, що у нас є в державі. І ми своїм дітям і внукам маємо залишити цю землю. Зустріч можна було б закінчувати, але присутні депутати, голови місцевих рад та активісти все ж висловили «Слузі народу» свою думку. Зокрема, голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк нагадав про звернення місцевих рад щодо відкриття ринку землі. У мене є така велика предосторога, те, що це ваша особиста позиція проти ринку землі. Я хотів би, щоб ця позиція залишилась, коли ви будете по цьому питанню голосувати у стінах Верховної Ради, тому що ви самі знаєте, яка там є і партійна дисципліна, яка там є і інші речаги впливу на голосування депутатів. Хочу, щоб ви, в принципі, сьогодні буде дискусія. Кожен, хто тут присутній, встане і виступить. Але я хочу, щоб ви дослухались до цієї громади, в принципі, яка вас делегувала від 151-го виборчого округу у Верховну Раду, і щоб все-таки ви, в принципі, дотримались тієї позиції, яку ви зараз озвучили. Фактично, пан Березін підтвердив думку про те, що у партії «Слуга народу» почався розкол, принаймні у питаннях щодо провадження ринку землі. Голова Каплинцинської сільської ради Віра Шурхал не впевнена, що мораторій продовжать, тому запропонувала законотворцю передбачити в законі для сільрад можливість купувати землю. Спілкуючися з людьми, у нас така думка вийшла, чого, якщо вже виникне дійсно продаж землі і ви проголосуєте, чого ви не можете, допустимо, як чи я, чи хто другий сільський голова, взяти кредит, сільська рада бере кредит і бере землю у того селянина, який хоче продати. Спілкуючися з громадою, у нас в основному громада самі пенсіонери, і оформляючи вони спадщину, їхні діти живуть то за кордоном, то десь у городі, він каже, а зачем мені та земля, я її кому хоч продам. Але для нас є такі люди в селі, молодіж, яка працює на сьогоднішній день у фермерів, у товаровиробників, не мають клочка землі. І ми, як сільська рада, не маємо права надати, бо у нас в основному земля за межами сільської ради. Не маємо права. Чого ми, як сільська рада, не маємо права скупити цю землю, безпроцентний кредит, або вже конкретно там 3%, а потім подати своєму товаровиробникові, який дійсно безпокоїться за свою громаду, за своє село.
Депутат Пирятинської районної ради Ніна Холодкова звернулася до нардепа за допомогою. Значить, до мене звертаються люди, які мають соцсферу і атовці. Я знаю точно, що є земля, клаптик землі, 15 чи 10 гектарів. Будь ласка, поможіть. Я вам скажу кадастровий номер. Ну, я їжджу в Полтаву по довіреності за тих людей. Мені відписують приватна власність, приватна власність, приватна власність. Депутат Полтавської обласної ради Іван Близнюк був більш категоричним і заявив про те, що не вірить словам Максима Березіна. Не вірю в те, що ви сказали про те, що якби там фракція окремо, а ваше рішення окремо. Але це моє особисте. Я не вірю, що так відбудеться. Якщо відбудеться, я вас дуже просив би як депутата від нашого округу про те, що якщо ми хочемо перш за все не продати іноземцю, то ми повинні чітко прописати в законі, скільки це років, 20, 25, 50, 100 чи вічно. Заступник голови Пирятинської райради Олексій Гусак нагадав про створення земельного банку, який мав би право купувати у тих, хто хоче продати свій пай. Якщо хтось захоче продати, він не продасть. Якщо хтось захоче купити, він не купить. І тому дійсно треба якийсь розробити спочатку механізм для цього всього процесу. Було питання, піднімалося раніше про створення земельного банку, який би скупляв цю землю. Людина, наприклад, живе бабуся в селі, якої немає ні дітей, ні родичів, нікого, кому вона може по закону успадкувати цю землю. Бабуся ця живе, в неї немає на хліб, немає на лікарство, вона доживає свого віку, але має пай 4 гектари, який обробляється, і раз в рік вона там отримує якісь кошти. Я вважаю, що така бабуся повинна мати право продати цей пай. Також згадали і про нинішніх орендарів, зокрема про агрохолдинги, які маніпулюють і зловживають. Про це розповів представник Чорнухинщини. Друге питання, договір, наприклад, з дружбою новою, заключений там раніше, наприклад, може хто стикався, під 7%. На сьогоднішній день вони ультиматумом ставлять умови. Якщо до 32 року ти не підпишеш договор, то ми будемо платити тобі 7%, а може й 5%. А якщо ти заключиш, і є пункт у їх такий, ми будемо платити тобі 12%, ну, без індексації, без нічого, от тупо ми тобі 12 тисяч по Українській сільській раді заплатили на 10 років, як можна... Депутат Полтавської обласної ради Віталій Бабак запропонував народному депутату звернути увагу на проблему молоді, яка залишилась працювати на землі, але не може отримати паї. Час іде, народжуються інші українці, інші покоління приходять, господарства працюють. От конкретно мій син закінчив сільхозакадемію, зараз яка називається НУБІП, два факультети, там бакалавра отримав юридичну освіту, магістра отримав економічну освіту. Прийшов працювати до мене на підприємство в село, в моє фермерське господарство. А він що, не українець? Чому він не має права на землю? І таких тисячі, мільйони. Депутат Полтавської обласної ради Андрій Сімонов порушив питання ліквідації Міністерства аграрної політики та продовольства в аграрній країні. Також пан Сімонов не розуміє, чому центральна влада не застосовує дієві механізми, які давно і успішно працюють в європейських країнах. За скільки ви вважаєте доцільним ліквідацію Міністерства АПК в агропромисловій країні, де на сьогодні СГ є бюджетоутворюючою галузею фактично, це міністерство є в Сполучених Штатах і в Європі майже у всіх країнах, а в Україні, в аграрній країні, на сьогодні немає міністерства АПК. Нардеп Максим Березін ще раз запевнив присутніх, що буде тільки на боці громади, яка його обрала в 151 окрузі. Гребінківське пологове відділення протримається ще до кінця року. Про це заявив на апаратній нараді у голови райдержадміністрації директор комунального підприємства Гребінківська центральна районна лікарня Віктор Кривошей. Далі планують приймати пологи лише у екстрених випадках. На нараді у голови Гребінківської районної державної адміністрації Віталія Розпопова розглядалося актуальне і надзвичайно важливе для гребінківців питання, що стосувалося подальшого функціонування пологового відділення у нових умовах реформування та надання медичної допомоги вагітним та породіллям. Директор комунального некомерційного підприємства Гребінківська центральна районна лікарня Віктор Кривошей, зокрема, зауважив, що незважаючи на труднощі, пологове відділення вдасться утримати до кінця року. У подальшому ж планується обладнати палати для надання допомоги породіллям в екстрених випадках.
До кінця року кількість пологів зменшиться майже наполовину. І не тому в 2020 році повинно народитися у нас 50-70 дітей. Якщо ми планували, в 2018 році у нас народилося 164 дитини, то зараз у нас до 100 доходить, і то, я думаю, що їх не буде. В 2012 році запропоновано закриття нашого відділення. Але ви знаєте, що ми тримаємося і трималися, і в 2019 році призупинили функціонування такі малопотужні пологі відділення. Це Чутова, Чорнухи, Семенівка, Кателюва, Диканька, Машевка, навіть Санжари, Велика Багачка, Решетілівка, Шишаки, Козєльщина, з 1.09 Оржиця, на черзі Пірятинська та Гребінківське пологі відділення. Приймаючи здоров'я вагітних жінок на шоколі, та й майбутнє вагітних та родів і рекомендації Департаменту охорони здоров'я у нас є лист. Колегія госпітального округу адміністрації лікувальну установу з 1.11 попереджає медичних працівників, що з 1.01.2020 року пологові відділення буде свою роботу призупинено. Вагітні жінки будуть скеровані у Лубенську міську лікарню. Для деяких категорій жінок пологових відділень відділені будуть обладнані палати для термінових пологів. Також на нараді було підведено підсумки підготовки народного господарства району до роботи в осінньо-зимовий період 2019-2020 років та виконання районної програми зайнятості населення за 9 місяців 2019 року. Відбулося друге пленарне засідання 27-ї сесії Полтавської обласної ради. На засіданні зареєструвалося 55 депутатів. Пленарне засідання вів голова обласної ради Олександр Біленький. У роботі сесії взяли участь перший заступник голови обласної ради Євгеній Холод, заступник голови обласної ради Анатолій Ханко, заступники голови облдержадміністрації, керівники органів місцевого самоврядування та виконавчої влади, обласних організацій, установ, підприємств, представники громадськості, журналісти. Депутати та запрошені хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблої учасниці операції Об'єднаних сил на сході України, солдата 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України, жительки міста Миргорода Ярослави Никоненко, померлого учасника бойових дій, ветерана батальйону «Донбас» Національної гвардії України, полтавця Дмитра Фесенка, а також загиблого українського політика, народного депутата України 7-го та 8-го скликань від Полтавщини Тараса Кутового. За традицією відбулося нагородження почесними відзнаками Полтавської обласної ради. За значні досягнення іменні годинники отримали депутат Дмитро Спатар та лікар Петро Шейко, грамоти лікар Микола Литвиненко, військовослужбовець Олег Монастирський, керівниця Кременчуцького центру моди Ольга Агєєва, восьмикласник Олександр Бражко. Знову депутати підняли питання про систему електронного голосування. Саме обладнання, воно відповідає, можливо, певним сертифікаційним вимогам. Але сама система сертифікації не пройшла. Ми не отримали відповідні документи. Був запит до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Є негативна відповідь з їхнього боку. Сьогодні ми з вами ризикуємо, голосуючи таким чином, я маю на увазі через електронне голосування, прийняти ті рішення, які будуть просто оскаржені в зв'язку з тим, що нема відповідної сертифікації. Є таке поняття, як дослідна експлуатація. І хочу сказати, зазначити, що по такій дослідній експлуатації працювала попередня система голосування. Тому будь-які звинувачення в тому, що відсутня сертифікація і наше голосування не чинні, я абсолютно відкидаю і пропоную вам звернутися до суду. Нехай суд встановлює відповідне рішення. Депутати сформували порядок денний пленарного засідання, включивши низку додаткових питань. Всього розглянули близько 30. Зокрема, внесли зміни до обласних програм до рішення пленарного засідання 23-ї сесії обласної ради 7-го скликання від 21 грудня 2018 року про внесення змін до схеми планування території Полтавської області. Такі зміни підтверджені рішеннями органів місцевого самоврядування. У нас на сьогоднішній день додатково створилося 5 об'єднаних територіальних громад, які не було в цьому плані. Це Гоголівська селищна об'єднана територіальна громада Новобачанського району, це Новоожицька ОТГ у Ожицькому районі, це Ромоданівська селищна рада в Новоожицькому районі, це Супрунівська сільська рада в Полтавському районі, це Великобудищанська сільська рада в Гадяцькому районі. Крім того, у нас досить довго не було об'єктивного рішення щодо створення з
Заводської міської об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній день прийнято Заводською міською радою та Пісківською сільською радою рішення в майбутньому створити об'єднану територіальну громаду в місті Заводське та внести відповідні зміни до плану. У нас є сільська рада Хейлівська, яка в попередньому плані планувала, що вона буде в Чорнухинському районі. На сьогоднішній день надані рішення, що вони хочуть приєднатися до Лохвицького району. Так само у нас є рішення сесії по Пирятинському району. Це від Давидівки, Грабарівки, Сасенівки, Теплівської, Вікторійської, Малютинської сільської ради, які в попередньому плані планували об'єднатися з Березовою Рудкою. На цей раз вони нам надали рішення, що хочуть до Пирятинського об'єднаної територіальної громади. Як я прогнозую, що б ми зараз не робили, як би громади не об'єднували, все рівно буде остаточний перспективний план, який затвердить Кабмін. І він буде зовсім не в нашій редакції. Розглянули також питання щодо переліку природоохоронних заходів для фінансування із Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавської області у 2019 році, а також внесли зміни до звернення Державної служби геології та надр України щодо погодження надання без проведення аукціону підприємствам спецдозволів на геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислову розробку із подальшим видобуванням промисловою розробкою родовищ вуглеводнів на території Полтавської області. Крім того, на пленарному засіданні розглянуто проект звернень депутатів обласної ради до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо вирішення суспільно значущих питань. Діяльність комунального підприємства «Каштан» не викликає довіри у депутатів Пирятинської міської ради. Про це говорили на спільному засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту, зв'язку та сфери послуг та комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та підприємництва. Схоже, на каштанівців чекає детальний аудит. Представники комунального підприємства «Каштан» запропонували на розгляд депутатів проєкт рішення про внесення змін та доповнень до програми покращення благоустрою Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади на 2019 рік. Зокрема, дозволити заплатити за ремонт автовишки, але депутат Олексій Хоменко проти. Ми просимо, у нас є економія, передбачається економія по електроенергії, 100 тисяч перекинуті з позиції електроенергії на позицію послуги сторонніх організацій. Ні, не можна. У вас дуже багато роботи по вишки, і ви будете її доганяти до кінця року цю роботу. Це вже друга поломка вишки, яку ремонтують другий тиждень. Депутати запитують, чому так швидко ламається автовишка. А що з вишкою? На вишці поломана основна установка, це телескопічна труба. Самі установки електрична частина, гідравлічна частина і заводу. Вишка одігнана в Кошманівку. І знову одігнана в Кошманівку, так? І скільки ми її будемо ремонтувати? Вона перебуває в Кошманівку другий тиждень. Другий тиждень? Перший раз два місяці перебувала в Кошманівці, другий раз, другий тиждень. Олексій Далич, її свідомо ніхто не ламав. Поломка зовсім не жаль, та, що була перед цим. А що ж вона так багато наробила, що вона так поламала, поламається так вже близько? За інформацією тих, хто проводить вживання роботи, вони сказали, що дана поломка могла була спричинена тим, що дуже часто задіюється на спиляння з дерев, і коли йде спиляння, оця тирса, яка сипеться, вона попадає в оце обладнання, і це могло спричинити. Також присутніх цікавив журнал реєстрації на сміттєзвалищі. Адже, на думку депутатів, у журнал вносяться не всі машини, які привозять сміття. Але комунальники не погоджуються і продемонстрували не тільки новий, а й старий журнали. І інший журнал був заведений новий, там, Валентина Іванівна. Воно все пописано, пишеться за кожний день, можна ознайомитися. Новий журнал. Новий. Валентина Іванівна, от ви мені скажіть, дивіться, стоп, підійдіть. Ось дивіться. Правильно. З якого числа ведеться журнал? Дивіться, журнал реєстрації знаходиться із 1.09.15 року. 1.09.15 року. Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, останній порядковий номер. Скажіть мені, Валентина Івановна, скажіть, будь ласка, останній порядковий номер реєстрації транспортного засобу, яке туди надається. Останній, 30.08, це цей, що закінчується, це завод. 076-80-81. Стой, подожди, 076. Ви не зрозуміли мене, Валентина Івановна. Добре, 26.10.
засякло 19-го. Це той, що закінчився. Ви ж так, ви перебиваєте так швидко, ми не успіваємо за вашими питаннями. Ви це робити повинні, не я вам повинен це. Стойте, положіть. Ви не хочете дивитися? Смітєзвалище. Ні, підождіть. Де? Зараз, відкрийте оце ж. Відкрийте. Смітєзвалище. Ні, стой. Де порядковий номер? Порядковий номер, дата пишеться ось усе. А порядковий номер де? Всі дати за місяць, всі записані. Ви дивіться, скільки за кожен день, день. За кожен за день записано, так. Ну як дивіться, всі транспортні засоби. Це не то, що ми Джіолін був заходився на територію КПК «Штан». Оце 28.08. Дивіться далі, слідуючий відкритий зошит, ось, будь ласка. 7.10, 21.10. Ви хоч би ручку поміняли. Ну хоч би різною ручкою написав. Дивіться, ну він же ж, він тоді пояснював, що він пише на чорновиках, далі приходить і все переходить чистовик. Депутати заявляють, що робітник сміттєзвалища займається не своїм посадовим обов'язком, а сортує сміття і отримує від цього вигоду. Депутатська комісія попросила комунальників приносити і акти виконаних робіт, щоб бачити об'єм робіт і дату закінчення. Гадяцька бібліотека імені Лесі Українки – це бібліотека сучасна. Постійно працює над розширенням бібліотечних послуг, має невелике приміщення, тому вирішила реалізовувати креативні ідеї і на вулиці. У 2018 році Гадяцька бібліотека імені Лесі Українки подала проект до бюджету участі «Гадяч Лайбрарі – комфортна платформа для спілкування». На виконання заходів проекту була облаштована прилегла територія Open Air під відкритим небом із парадного входу. Збудовані бесідки, гойдалка і лавки, доступним є Wi-Fi. Кожен бібліотечний куточок готовий до спілкування. Тут часто збираються діти, просто неба проводяться заходи. Наша бібліотека має дуже мале приміщення, площу приміщення, і ми не в змозі реалізувати всі наші творчі задуми, ідеї. Тому ми виходимо на вулицю. І от у 2018 році ми взяли участь у проєкті бюджету участі і підготували проєкт «Гадяч Лайбрарі – комфортна платформа для спілкування» з метою розширення території для спілкування, території зони Wi-Fi, для того, щоб можна було працювати на цьому майданчику, проводити масові заходи. Друга частина проекту бюджету участі передбачала облаштування території з двору. Довгий час працівникам та й сусідам із багатоповерхівок спокою не давали сміттєві баки та їх вміст. Привозять машинами, це всього Гадяча, труси, там всякі ліфики, ну все, що кому не нужно, оцю звалюють. І от тепер буде перед бібліотекою або в нас. Районна влада, дякуємо їй, вони нас дуже підтримали, вони виділили кошти. І на сьогоднішній день вже близько 130 тисяч освоєно, і ще там незначні нас нюанси залишилися допрацювати. І сьогодні ми робимо завершальний такий, уже процес у нас відбуває. Нарешті, тому що трошки затримувалися з вирішенням цього питання, але нарешті це все вирішилося. І сьогодні ми переносимо сміттєві баки на їхнє постійне місце знаходження. Для цього робітники, працівники Віктора Кондратенка, його фірми, зробили бетонну таку платформу, огородили таким забором, як бачите, от, щоб заховати його від поглядів наших відвідувачів. От, і тепер сміттєві баки будуть знаходитися там. Дуже приємно, що наш проєкт в цьому році реалізувався і що він піде на користь нашим відвідувачам та і населенню, яке проживає в цьому мікрорайоні. Торік організація Pelican Leaf приїхала до Пирятина для створення проєкту «Дерева для птахів». А вже 19 жовтня ідею почали реалізовувати. 800 молодих дерев стануть домівками для пернатих. З яким ентузіазмом працювали пирятинці, бачили наші журналісти. Цього року Пирятинська міська рада підписала меморандум про співпрацю та партнерство з благодійним фондом Pelican Leaf. У рамках такої співпраці 19 жовтня на території Пирятинської ОТГ було реалізовано проект «Дерева для птахів». Рівно рік тому, 21 жовтня, ми вперше приїхали в Пирятинь з ідеєю створити проект «Дерева для птахів». Зустрілися з паном Рябаканьом, зустрілися з місцевою громадою, зустрілися з Національним парком Пирятинський. І ми дуже щасливі, що нашу ідея була дуже гарно прийнята. І ось сьогодні, 19 жовтня, з купою
волонтерів, які хочуть з міста Пирятина, а також волонтерів з міста Києва, ми саджаємо дерева. Дерева в наші багаті на плоди і насіння, і ми створюємо таку рівноцінну екосистему, яка буде представлена різноманітними деревами і кущами, які дадуть можливість кожній пташці знайти щось для себе особливе. Рослини садили на кількох локаціях із метою створення місць для гніздування та харчування пернатих і захистити трасу Київ-Харків від смороду, який йде від екологічних озер. Найбільше рослин, близько 700, висаджено біля Пирятинських очисних споруд, на подвір'ї Пирятинського ліцею 90 та в парку біля собору Різдва Богородиці близько 40. Підібрані різні види дерев і кущів, які забезпечать якнайкращий ефект для птахів та естетичну складову для міста. У заході взяли участь представники благодійного фонду, вчителі, батьки та учні Пирятинського ліцею, колективи НПП «Пирятинський», КП «Каштан» та Пирятинських очисних споруд, спеціалісти міської ради та пересічні пирятинці. Були навіть волонтери з Києва. У мене була мрія посадити ліс, і я почав розповідати про цю мрію друзям, і друзі почали радити, до кого звертатись, і таким чином ланцюжком знайомств я познайомився з Анатолієм Подобайлом, який є директором Пирятинського національного парку чи заповідника. І ось таким чином я доєднався до цієї ініціативи в якості донора та волонтера. Я долучилася до цього проєкту для того, щоб допомогти нашій екосистемі, адже дерево забезпечує нас та тварин киснем. Отже, за допомогою нашої праці, нашої турботи, у птахів тепер буде своя домівка та свіже повітря, свіжий кисень. Крім того, що я працюю екологом, мабуть, я в душі еколог, тому коли я знала, що є така акція, то ми долучилися, запропонувала свої маленькі донечки, вона погодилася. От ми й прийшли, тому що дерева – це важливо. А ще, якщо це дерева місця існування не лише птахів, а й інших тварин і комах. Я дуже люблю природу і намагаюся завжди брати участь в таких акціях. Або прибирання сміття, або висадження дерев. Ще от був у нас волонтерський виїзд по обліку журавлів сірих від НПП «Пирятинське» та організації ВВФ. Ліси це мають дуже важливе значення для нашої планети, тому їх висаджування завжди корисно. Про цей проєкт я дізналася ще взимку від Анатолія Подобайла і вже тоді була впевнена, що я буду працювати в цьому проєкті. І з того часу я його популяризую, залучаю друзів. Зараз Пирятинська міська рада є співорганізатором цієї акції і ми сподіваємося, що ці прекрасні дерева, посаджені руками пирятинців, також київських волонтерів наших гостей, будуть радувати наше око, будуть покращувати довкілля, покращувати запах тут і справді приваблювати птахів. По закінченню висадки рослин усіх учасників заходу запросили поласувати смачною кашею, яку приготували працівники Національного природного парку Пирятинський на острові Масальський. Минулого тижня на центральній площі Миргорода влаштували виставку голубів та екзотичних домашніх тварин і птахів. В експозиції представили сотні порід декоративних пернатих та хутряних звірів. Найбільше серед них – птахів миру. Виставка птахів та інших тварин у Миргороді – захід всеукраїнського масштабу. Найбільш чисельно були представлені птахівники Полтавщини. Сьогодні у виставці взяли також участь птахівники з Лубенщини, адже у Лубнах цьогоріч організовувати виставку поки не вдається. Я дуже довольний, що приїхав в Миргород на виставку. Дуже довольний тим, що Миргород теж почав проводити виставки птахів і екзотичної птиці. Це дуже добре. Це скільки діток ходить, скільки дивляться і на тваринок, і на птичок. Є навіть такі птички, що діти навіть ще не бачили таких. Ні на малюнках, ні в житті. Орнітологію потрібно розвивати, переконаний організатор виставки Олександр Кульченко. Заручившись підтримкою місцевої влади, він вирішив зібрати птахівників з усіх куточків України у Миргороді. Виставка була безкоштовною, навіть містового власники тварин не сплачували. Орнітологію треба розвивати в Україні, тому що я дуже, хто з молодих хлопців починав займатися, їм допомагаю, навіть сам дарю, купую їм, щоб вони тільки займалися. Не займалися ерундою, а займалися ділом. А якщо людина любить природу, то людина й добра. Разом із птахівницею Марією Скачковою інтерв'ю давав джерсійський гігант – півень цінної м'ясо-яєчної породи. Дуже вдячна організаторам заходу, які створили таку сьогодні
таке середовище для спілкування, ознайомлення, значить, кругозор розширили. Люди показали все, що вони мають, чим вони захоплюються. Це хобі кожного. Все гарно продумано, є місця, де можна залишити машину і біля цього виставити свою птицю. Центр міста, дуже зручний під'їзд, дуже все добре організовано. Віктор Гайдар разом із дружиною приїхав на виставку з голубами. Випустили пернатих у Миргороді і пішли любуватися іншою птицею. Приїхали своєю машиною, випустили почтарів, хай летять додому. І саме вирішили позаглядати по Миргороді. А ось харків'янин Олег Вакуленко привіз на виставку кольорових голубів. І, як виявилося, розфарбовані вони не пензлем. Уся справа у секретних харчових добавках. Беру відро краски, шпаклюю їх і валіком наношу тонкий слой. Тепер все стало понятно. Да. От. Це голуби називаються крестовий манат. Это пищевые добавки. Пищевые добавки. То есть вот это вот белое перо только приобретает цвет, а вот это их не родное, потому что темное, это их не родное. Захопився Олег розведенням голубів ще у дитинстві. Отец купил когда-то, я же тоже приехали на базар. Помню, дядьки носят такие красивые голуби, там хвосты распускают и специально дразнят меня. Мне так хотелось, чтобы кто-то подарил или еще что-то. И помню, как сейчас 10 рублей тогда, это большие деньги просили за пару. Вот. Ну, она, мама, дала всего 5. Но мы как-то там умудрились, на эти 5 гривен купили 4 штуки и повезли их к бабушке. И вот там началось вот это мое. Вот. Очень, очень хорошо помню своих первых голубей. Вот все, вот, все первые. У меня там даже был один дикий голубь, которого, ну, мне мало всего было, 4 мне показалось мало, и я птенчика одного подобрал. Продати полтавське срібло до Миргорода приїхав Станіслав Купенко із Кременчука. Він про кролів знає все. Ну, хто-то в карти грає по доміно, хто-то животними займається. Ну, це вже як? Щоб це заробіток, я вам не сказав, повірте, не заробиш. Полтавське серебро, оце воно. Воно наше, воно вирощено в нас, воно те саме. І що зима, що літо, що те саме, ото воно. А, тобто невибагливе. Так, да. Оце, да, непогані, ніхто ж не каже, що вони погані. Ну просто, як ти кажеш, ці приводять, як мамки хороші. Ну, а барани, це як, не то екзотика, не то м'ясо, свого роду, ну, інтересно. Полтава чим інтересна, рождається чорним, стає сірим. Крім цього, можна було побачити рослини хижаки. Власниця розповіла, як їх вирощувати і як з ними поводитися. Представляємо кімнатні рослини хижаки. Рослини, чому вони називаються хижаками? Вони ловлять комах, мухи, комарі, моль, машкара, різні комахи. А за пальця вхватять, якщо? Ну, вона закриється, але вона просто на закривання, відкривання витрачає енергію, але не поповнює її. Тому краще пальці туди не сувати, тому що можна травмувати рослину, вона може загинути. Місцеві екоактивісти і захисники тварин консультували і роздавали безкоштовно безпритульних тварин. На сьогоднішній акції ми винесли безпритульних тварин, якими опікуємось. Вони у нас провакциновані, деякі будуть стоять в черзі на стерилізацію, роздаємо в добрі руки. Обов'язково потім перевіряємо їх умови проживання у людей. Якщо у когось будуть пропозиції. Різні види своїх улюбленців – голубів, папуг, курей, качок, гусей, цесарок, нутрій, кролів, фазанів, котів – привезли з багатьох куточків України. Найбільше серед них було голубів. Символічно, що їх привезли показати жителям міста Миру. Такими новинами був насичений цей тиждень. Я бажаю всім приємних та насичених вихідних і не забувайте, що цієї неділі, 27 жовтня, Україна переходить на зимовий час. Стрілки слід перевести назад на годину о 4-й ранку. Ми з вами зустрінемося за тиждень. На все добре!